погода спаралізувала пів країни. В шістьох областях обмежено рух. Головна новина дня, та ми почнемо з іншого, з двох диких історій, двох побиттів. У Запоріжжі мати прилюдно відлупцювала сина, а в Києві батько ледь не відпиляв руки вчителеві фізкультури. Це вікна, і далі про все докладніше. Вчить, як виховувати чужих дітей, а своїх лупить. У Запоріжжі матір у розважальному центрі жорстоко побила сина, коли дитя впало на підлогу, ще й вдарила ногою. Працівники закладу забрали хлопчика і викликали поліцію. Тепер за родиною наглядатимуть соцслужби. І ще й виявилася жінка, знана блогерка, її сторінка в мережі присвячена вихованню дітей. Андрій Почтєв, докладніше. Це відео зафіксувала камера спостереження в розважальному центрі. Дітлахи граються в дитячій кімнаті, аж раптом жінка схоплюється з місця та починає лупцювати хлопчика. Малий падає на коліна і на додачу дістає від матері ногою по спині. Відвідувачі та працівники центру одразу кидаються до агресивної жінки та забирають від неї малюка. Дитина лежала на полу. Вона його вже, так сказати, добігала. І тоді підбіжала к ній мамочка перша, яка була на території центру. Потім вже підвищила моя сотрудниця, вона вибіжала і почала забирати дитину. Адміністраторка дитячого центру, що кілька день тому бачила жорстоке побиття дитини на власні очі, воліє не показувати свого обличчя. Розповідає, цю маму із двома хлопчаками, шестирічним Віталіком та дворічним Марком, бачили тут не вперше. Того дня родина з'явилася знову, та вже за кілька хвилин жінка люто накинулася на старшого сина перед очима зо півсотні відвідувачів. Звісно, коли дитина б'ють ногами в спину, це ж не може бути спокійне у чоловіка состояння. Звісно, збудоражена. Співробітники центру викликали поліцію. Утім, ще до її приїзду жінка вгамувалася. Тож правоохоронці взяли в неї пояснення та поїхали геть. Ну, вона швидко успокоїлася. З поліцейським вже нормально? Так, да, абсолютно. Ребенок к ній біжав. Ну, він не плакав, абсолютно. Користувачам інтернету жінка відома як блогерка Ольга. Вона має сторінку, присвячену вихованню своїх синів. Навіть назвала її на їхню честь – Віталік енд Марк. Після інциденту в розважальному центрі підписникам Ольга намагалася пояснити свій вчинок. Я себе за це не казню. Да, я теж живий чоловік. Представте собі, що іноді я теж виходжу з себе і психую, і навіть іноді б'юсь головою об стінку. Якщо ви той щасливий чоловік, який ні разу не накричав на дитину і ні разу у нього дав, я очень горда за вас и прям перед вами склоняю свои колени, но я, к сожалению, такой человек. Считаю, что это дурная тема для обсуждения, лучше туфли обсудить или трусы. Відзвітувала у мережі про стан здоров'я побитого сина. Не переживайте, ребенок без синяков, сытый, накормленный, дома его голодом не держат, не избивают на завтрак, на обед и на ужин. Вчинок блогерки вже встигли прокоментувати десятки користувачів. Маме, понятно, нужна психологическая помощь. Самое главное, что в Инстаграм у нее все чудесно. Больная, она ударила ногой ребенка. У мене сльози на глазах. Як так можна? У службі зі справ дітей кажуть, про побиття шестирічного хлопчика мамою дізналися з відео, яке шириться інтернетом. І вже звернулися до правоохоронців, аби ті відшукали жінку. Ми її візьмемо на облік. Це буде облік саме дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І далі ми будемо контролювати цю родину. Якщо будуть якісь зміни в худшу сторону, ми будемо її попереджати. Навіть розглядати такий випадок, що ми будемо дітей забирати від родини на певний час. Психологиня Ганна Шевчук уважно роздивляється зафільмоване камерами. Звісно, дуже жорстоко. Жінка певнить, така агресія до дитини, тим паче від найріднішої людини, неприпустима. І це неодмінно позначиться на психічному здоров'ї хлопчика. Це рана длиною в життя. Тому що іменно в сім'ї формується базове довір'я. Подобні случаї, ну, вони це довір'я підтачують. І чоловік уже в взрослому возрасті, може бути не способен до близьким довірительним отношенням. Нині у поліції вивчають усі обставини пригоди. Якщо провину матері доведуть, її покрають штрафом або громадськими роботами. Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Пилкою відтяти руку вчителеві фізкультури. Скандал у столичній гімназії. Там батько жорстоко побив педагога. В того численні забиття, розрив легені та струс мозку. Він у лікарні, каже, батько ще й погрожував відпиляти йому руку, приніс із собою в пакеті ножівку. Натомість тато учня переконує, хотів захистити сина, з яким нібито педагог агресивно поводився. Тож нині на мітинг вийшли перелякані вчителі із інших закладів, просять захисту і справедливості. Олена Лунькова все з'ясовувала.
7 година ранку, попри мороз і завірюху, на подвір'ї столичної гімназії збирається зо півтисячі людей. Шкільні вчителі, вихователі дитсадочків, батьки та учні. Усі прийшли з єдиною вимогою – захистити права вчителів і не мовчати. Щоправда, спершу самі говорять неохоче. Чого стараєтеся, чи викликає вас до дошки? Чого? Будь ласка. Ви ж прийшли до пошти так? Ні, вас зігнали силою сюди? Ні, ви чого? Покликання серця. Ініціативу беруть учителі з більшим досвідом, і, здається, для них це не просто акція, а крик душі. Виводять себе, а потім починають фотографувати і викладати скрізь. Учителі вже так не роблять ніяких зауважень дітям. Ніби не можуть сказати, а діти користуються цим і... можна сказати, просто здіваються над вчителями. В нашому суспільстві, в нашій країні, настільки вже вчителя принизили, принизили його гідність, що батьки вважають, що мають право нас навчати і нас виховувати. Для більшого розуміння свої буденні проблеми пояснюють як учням, скориставшись картинками. Це батьки з учнем, подивіться, батьки прийшли до вчителя розбиратись, чому два. А учень з рогаткою у портфелі посміхається. І спостерігає за цією ситуацією і тішиться тому, що батьки на старшу людину при ньому, вибачте, підвищують голос. По собі пам'ятаю, та в школі майже кожен вчитель кричав, міг якось назвати негарно. Оце можна робити? Накричав можна по-різному трактувати, що кожен бачить під словом «накричав», кожен розуміє по-іншому. Я можу, наприклад, в мене голос такий, я можу голосно сказати і може хтось подумати, що я кричу. Якось назвати дитину? Ні, ви що? Придурок, дебіл, що в такому духі. А це учень цієї самої школи каже, що від часу мого навчання нічого не змінилося. Утім, попри не дуже ласкаві звернення, сюди прийшов із однокласниками на підтримку вчителів. Вчителі не просто право щось зробити. Они не могут там ударить ученика или что-то его обозвать. И вообще, как бы, это неправильно. Учителя не могут там позвонить родителям, потому что родители всегда на стороне детей. Это вот раньше, когда учителя с родителями были против детей. Такі розмови серед малих і дорослих спричинив інцидент, який стався саме на сьогоднішньому місці мітингу. Просто біля школи батько школяра побив педагога. Ось що ще зафільмували камери спостереження. Нема ніяких сумнівів, що у нього в сумці. Це ножовка. Він погрожував. Він питав, яку руку тобі відпиляти. За що можна було так вчинити, подейкують різне. Почути версію учня його батьків не вдалося, спілкуватися із нами вони не схотіли. Натомість ось що написали у Фейсбуці. После сделанных двух замечаний мальчикам положить мяч, в том числе и моему сыну, учитель, не контролируя свои эмоции, бросил баскетбольный мяч в голову одноклассника сына. Схватил за шею моего сына, сдавил до боли и душил. Прижал к стене так, что ребенок свернулся, тряс его, крикнул невероятно громко на ухо. Про це, пишуть, хлопчик розповів, коли прийшов додому. Тож батько не витримав і пішов усе з'ясувати. У викладача версія інша. Вже на лікарняному ліжку розповідає, як вгамовував неслухняних учнів. Я схопив його за руку вище ліктя, підвів до дверей, нахилився до нього і крикнув «поклади м'яч». Версію батьків учитель відкидає. Каже, ця родина так виправдовується, бо тепер батькові загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Адже після бійки викладача забрала швидка. Розрив легеній, гематоми на обличчі, струс мозку при падінні, кружиться в голові, зором не дуже все добре. Що сталося насправді, має з'ясувати слідство. Проконтролювати його весь колектив школи попросив особисто генпрокурора і міністра внутрішніх справ. Ми звертаємось до міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова та генерального прокурора Луценка Юрія Віталійовича з вимогою взяти під свій контроль відкриту кримінальну справу щодо нанесення тяжких тілесних ушкоджень вчителю нашого НВК та забезпечити неупереджений слідчий органів у цій справі. А вже нині на акції вчителі закликали можновладців запровадити штатні посади охоронців у школах і визнати булінгом не тільки знущання з учнів, а й жорстокі дії батьків щодо педагогів. Олена Лунькова, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.
Вимушені канікули в Україні на карантин зачиняють школи та дитячі садки. Епідеміологічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищено в Чернігівській, Житомирській, Київській, Сумській та Одеській областях. Найгірша ситуація в Чернігові. Там через карантин взагалі жодна школа не працює. Тоді як у Києві через епідемію на вимушені канікули пішли учні 25 навчальних закладів. Тим часом на Одещині спалах кору в селі Шевченковому. На цю недугу захворіла вже 71 дитина. Там оголосили карантин на 17 днів. Всі школи та дитячі садки зачинені. За даними Міністерства охорони здоров'я, від початку року на кір в Україні занедужали 8,5 тисяч людей, з-поміж них 5 тисяч діти. Лікарі наголошують, щеплення – єдиний надійний захист від кору, навіть якщо у вашому регіоні зафіксовано спалах захворюваності. Тож, на тлі карантинів у школах та зростання захворюваності на ГРВІ сьогодні в телепорталі ми хочемо спитати вас про таке. Чи сидите ви вдома, якщо захворіли? Варіанти відповідей так, щоб не заразити інших. Ні, хвороба не привід відлежуватися. Ні, хотів би посидіти. Так не дають. Голосуйте, лишайте свої коментарі. У вас ще є час, результати згодом у випуску. Глобальна зустріч до швейцарського Давоса. Злітаються найдорожчі приватні літаки. Там триває Всесвітній економічний форум. Не прибули сюди борти номер один із США, Франції та Британії. Їхні очільники проігнорували форум. Хоча саме тут домовляються про найбільші угоди, кредити і вирішують майбутнє світової економіки. Делегація України вже там. З ким зустрілися, розпитаємо Євгенію Мотрич. Вона наживо з нами із Давосу. Женю, вітаю. Розкажи, що кажуть про Україну. Вітаю, Олю. Сьогодні справді розпочався другий день Всесвітнього економічного форуму у швейцарському Давосі. Головна тема, власне, я нагадаю, цьогорічного Давосу – це глобалізація 4.0. Це про те, що світ і країни, і люди мають навчитися комунікувати в нових умовах, коли все дуже-дуже швидко змінюється. Скажу одразу, підтверджую, що справді не прибув у Давос цьогоріч, як минулого року президент Трамп. Також через внутрішні проблеми України пропускає подію французький лідер Еммануель Макрон, а також через проблеми в країні не приїде Тереза Мей. А попри те, що на щорічну зустріч, де збираються сильні світу всього, прибули вже німецька канцлерка Ангела Меркель і приїхав також український президент Петро Порошенко. Він щойно завершив зустріч з Меркель, де вони узгоджували спільні дії щодо того, як спиняти агресію Росії у Керчі, як звільнити полонених моряків і також запобігати втручанню в українські вибори. Серед головних питань, звісно ж, були і інвестиції в Україні. Власне, як залучити і запросити гроші в нашу країну? Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць в Україну приходять інвестиції. Дуже важливо, що вони приходять з відомими французькими компаніями. Дуже важливо, що вони приходять в таку сферу, як відновлювана енергетика. І дуже важливо, що це доводить ефективність інвестиційної ради при президенті. І вже традиційно українці запрошують світових лідерів на сніданок говорити не лише про глобальні виклики, а й про проблеми і можливості нашої держави. Цей сніданок організовує фонд Віктора Пінчука. Там говоритимуть про вибори, про інвестиції, про шанси України щодо вступу до ЄС і НАТО. І традиційно привертає також увагу до України, до наших не лише проблем, а й успіхів. Український дім – це представництво нашої держави в Давосі, яке відкрилося другий рік поспіль. Від початку там відбуваються зустрічі, панельні дискусії, культурні івенти та розмови бізнес-еліт. І вже зранку, з самого ранку, завтра з 7 приблизно, ми почнемо працювати там, будемо стежити за українським сніданком. Підемо в український дім і про все це розповімо вже у вечірньому випуску. Олю, тобі слово. Дякую, Женю. З нетерпінням чекаємо твоїх матеріалів. Це була Євгенія Мотрич із Давоса, де триває Всесвітній економічний форум і має відбутися завтра український сніданок. Про це детальніше дивіться завтра. Негода заскочила Україну, замітає траси, тож у 6 областях уже обмежили рух. Транспортний колапс на Київщині, поліція не пускає великогабаритні авто до столиці. Київ взагалі рекордсмен за кількістю ДТП через негоду, є навіть загиблі. Як місто пережило хуртовину, Наталка Сачалко. 9-бальні затори і багатошарова мішанина під ногами. Від самого ранку в столиці хурделить. Кияни бідкаються. Пересуватися містом украй важко. І власними автівками, і громадським транспортом. Як їдеться? Ой, погано. Нічого не бачу. Дороги як вам?
слабо розгорнуті і, ну, не можна їхати. Це взагалі такі пробки. Я вже 2 години стою в пробках. Ви собі не уявляєте. Це просто жах. Запізнююсь на всі зустрічі. Капець. Скажіть, будь ласка, довго їхали? Дуже довго. Дуже. Одна, там 4 стоїть, а це один виїхав. Комунальники розводять руками. Кажуть, роблять усе, на що спроможні. Скажіть, будь ласка, з котрої години сьогодні працюєте? Ми? З 8, як завжди. Сьогодні не якийсь особливий режим? Обичний, як завжди. Сніг іде, ми чистимо. У кожного районі своя бригада. І всі роблять потроху, потихеньку, як кажуть, що подужаєте, роблять. Щоб місто не спинилося зовсім, увечері в'їзд до Києва забороняють вантажівкам. Фури стають на відстій, чекають. Людей попереджали заблаговременно, що буде обмежуватись рук. А якийсь обігрів їм буде даватись? Ну, напевне. Зараз поки не знаємо, що з 5-ї години розпочинаємо. Далі буде видно. Та за кілька годин простоювання, кажуть водії ваговозів, пункти обігріву так і не з'являються. Ніхто нічого. Всім все по барабану. Під'їжджали поліцейські, говорили, що там десь ззаду, на возле поста ГАІ, там є то ли кафе, то ли що, ну, десь можна поїсти і так далі, і подобне. Ну, в принципі, гріється, ми самі гріємося в машині. А знали про штурмове попередження? Звісно, знали. По радіо передавали. Але все одно поїхали? Ну, а що робити? Сім'ю ж треба якось годувати. Синоптики водіїв тішають, кажуть, так сніжитиме недовго. Ця негода триває в нас тільки сьогодні. Вночі ще сніжитиме, але це вже, думаю, буде невеликий сніг, а вже завтра в день вже у нас по території Київщини без опадів. Знову такої хурделиці синоптики на найближчий час не прогнозують. Навпаки, кажуть, на Україну суне потепління. Наталка Зачалко, В'ячеслав Серебренніков, програма «Вікна», СТБ. Однак чекати на потепління доведеться кілька днів, а поки що на півдні крижані дощі, захід, центр та північ у заметах. Потужний синоптичний фронт вирує майже в усій країні. Сьогодні від ранку на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині, Вінниччині та Черкащині частково обмежили авторух. Великоваговий транспорт, окрім столиці, не пускають і до Кропивницького. В решті регіонів частково перекриті найбільш складні для руху ділянки трас. Автовокзали скасовують рейси, обмежують рух шкільних автобусів. Плохо, скользко, сильно. Введено обмеження пересування великогабаритним автотранспортом. Поки що до якого часу невідомо. Ситуаційного центру нам повідомлять, коли погодні умови дозволять нам водіям дозволять пересуватися нормально по дорозі. Ну, дорога дуже зараз погана. Завдяки таким заходам поки вдається запобігти критичним ситуаціям на шляхах. Великих скупчень автівок, які б загрузали в заметах, поки не зафіксовано. Допомога рятувальників була потрібна локально. Було вилучено понад 40 одиниць техніки. Роботи щодо вилучення автомобілів з ускладнених ділянок доріг продовжуються. Від негоди потерпає і Одещина. Температура в регіоні близька до нуля. Через це дощ змінює сніг, а дороги вкрай небезпечні. Сказали в рації, що дороги немає, лучше постійно настояти. Все. Стоїмо, чекаємо, чого чекаємо, не знаємо. Колега теж дзвонив від Умані до Вінниці, дороги практично, каже, немає. Ну, з'їжджають, да, в кювети машина є. Поліція предупредила, ми зупинились тут. Дуже затруднене движення дорожнє, тому зараз там дуже важко приїхати. Тим більше, крупногабаритне транспортне средство, там може застрягти сніг, гололіз. По всій країні дороги чистять та посипають понад 1500 одиниць спецтехніки. Урядники приготувалися до найгіршого. Всі штаби з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій працюють цілодобово. Синоптики прогнозують, вже завтра сильні опади посунуть на схід. Сніжитиме лише на Харківщині та Донеччині. А от у Північній Америці сильні морози, у Канаді подекуди до мінус 55. Крига частково скувала один із найбільших водоспадів у світі – Ніагарський. Повністю він скрижанів лише один раз 170 років тому. Лютого морозу не злякалися туристи, які квапляться сфотографувати застиглі ділянки Ніагари і оприлюднюють світлини в соцмережах. В
Вперше цієї зими сніг випав у Парижі. Через негоду навіть тимчасово зачинили Ейфелеву вежу. Адміністрація побоїться, що відвідувачі можуть послизнутися на засипаних снігом сходах. Городянам не раді сідати до керма, а в гірських районах Франції попереджають про можливість лавин. На передовій минулої доби бойовики поцілили в піротехніка Державної служби з надзвичайних ситуацій. Чоловіка негайно доправили до шпиталю. Військові лікарі переконані, загрози життю ДСНСника немає. Загалом за минулу добу терористи 4 рази відкривали вогонь у бік українських позицій. Великих калібрів не застосовували, майже всі провокації чинили в темряві. Так само під покровом ночі обстріляли і мирний населений пункт. Близько 2 години ночі окупанти здійснили кілька автоматних черг в бік населеного пункту Чармалик. За оперативною інформацією, постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. Водночас, внаслідок цього підступного обстрілу, було пошкоджено вікна, віконні рами та кімнатну стіну в одному з будинків. Вже від початку цієї доби відкривати вогонь бойовики намагалися один раз. Патріарх Філарет сьогодні отримував подарунки, вітання. Йому 90 років. Зранку патріарх відправив службу у Володимирському соборі. Там молилися за його здоров'я і згадували життєвий шлях, що почався в найчорніші для України роки. Голодомор, насильницька колективізація, репресії. В цей час Господь покликав у цей світ до життя. На українській землі Донбасу. Сьогодні в соборі дякували за довголіття патріарха, а ще за те, що в 90 має сили працювати. Певен, така вища воля мав побачити на власні очі визнання української церкви у світі. Бог не може ставити на дорогу, яка приводить в нікуди, а ставить на ту дорогу, яка приводить до перемоги. А це вже Палац України. Тут офіційна частина свята. Привітання від президента, відео від його дружини наживо. Прем'єр, спікер ради, очільники інших конфесій, кримські татари разом вітали 2 екс-президентів і згадували про вміння патріарха іти до мети. Найвища і найскладніша робота кожної людини – думати, терпіти і чекати. Це є знак великої мудрості. Нині патріарх каже, сьогодні хоче не про себе говорити, все-таки монах, а про віру, що привела його до перемоги і має тепер привести до перемоги всю країну. Переможе всяких супостатів. І насамперед цього північного супостата, який, будучи братом, вбиває свого брата Авгія. І треба пам'ятати, який кінець був у Каїна. Офіційно кандидат Юлія Тимошенко подала документи до Центральної виборчої комісії, прийшла із соратниками і ще раз наголосила про план повести Україну новим курсом. А от опозиційний уряд сьогодні обговорював концепції нової конституції. Свої документи до ЦВК сьогодні принесла Юлія Тимошенко. Реєструватися кандидаткою на пост президента вона прийшла зі своєю підтримкою, соратниками та депутатами фракції. Я особисто останні 4 роки буквально по одній людині збираю інтелектуальних, талановитих, сильних, патріотичних людей. Ми змогли розробити новий курс України. Це інтелектуальний, унікальний продукт, які зробили самі українці для себе. Це план, який покроково, буквально накреслив шлях до перемоги. Кардинально новий курс, негайні зміни і мир для України. Тимошенко ще раз підкреслила засади своєї передвиборчої кампанії. Ми не просто знаємо, як встановити мир і як повернути Донбас і Крим, а ми склали стратегію, нову стратегію миру і безпеки. І ми покажемо якраз і світу, і своїй власній нації, як треба вести справжні переговори, базуючись на міжнародному праві.
І ми доб'ємося миру однозначно. Кандидатка на пост президента згадала і про питання української енергетики. За її словами, наша держава вже готова до енергетичної незалежності. У нас достатньо власного вугілля для того, щоб сьогодні його не завозити по імпорту. Тому що це просто приниження нашої національної гідності. Коли ми маємо одні з найбільших в Європі покладів вугілля, маємо прекрасні шахти і завозимо сьогодні по імпорту. От опозиційний уряд сьогодні обговорював концепції нової конституції. Олександр Вілкул зібрав свою команду, аби подискутувати. За словами опозиціонерів, чинна конституція давно не годиться для сучасних реалій. Кандидат на пост президента пообіцяв, у разі перемоги усі свої передвиборчі плани він виконає протягом півріччя. Україна почне підніматися, коли в країні закінчиться війна. Коли батьки перестануть боятися випускати своїх дітей на вулицю. Коли інвестори перестануть боятися інвестувати гроші в нашу країну, що у них все отнімуть або їх ограблять. Для цього в нашій Конституції буде прописан нейтральний внеблоковий статус. По шведській, австрійській або фінській моделі. Це, в принципі, одно і те ж. А для того, щоб у нас була гарантія, це буде сильна професіональна армія, яку ми оснастимо кораблями і самолітами, зробленими на українських заводах. Наші заводи отримують госзаказ, а це додатково сотні тисяч робочих місць. Для того, щоб розрушити корупцію в судовій системі, прямі вибори суддів, одновременно з виборами мерів. Вже готові результати вашого опитування в телепорталі. Нагадаю, на тлі новин про карантин в школах через ГРВІ. Сьогодні ми запитували вас, чи сидите ви вдома, якщо захворіли. І ось як ви відповіли. Так, сидять удома, щоб не заразити інших 47% наших глядачів. Ні, не сидять удома, бо хвороба не привід відлежуватися 10% наших глядачів. Ні, хотіли б посидіти, так не дають 43% наших глядачів. Як бачите, голоси розділилися майже порівну. У коментарях часто пишуть, що перепоною для безпечного лікарняного вдома стає бюрократія. Ось пан Юрій пише, якщо немає температури, лікарняний не дадуть. А як дадуть, то треба тричі на тиждень з'являтися в лікаря. А якщо живеш за 30 кілометрів, не наїздишся. Ще одна перепона для людей – фінансова компенсація за лікарняний не вражає. Пані Ліля пояснює, лікарняний більше, ніж на 3 дні проплачує соцстрах, який або платить не 100%, або платить пізніше. А жити треба зараз. Дякую вам за ваші розповіді. Сьогодні проголосувало 5,5 тисяч глядачів. Приєднуйтеся і ви. Завантажити телепортал легко і безкоштовно. А ми бажаємо вам міцного здоров'я, аби лікарняні вам не знадобилися. Бережіть себе, йдемо далі. Вони терплять муку, якої легко можна було б уникнути, поки в усьому світі малесеньким дітям з пересадженими органами дають рідкі ліки, українські, мусять жменями ковтати капсули. Здавалося б, найстрашніше в їхньому житті вже позаду, однак боротьба триває. Капсули – це препарати імуносупресії, вони стримують відторгнення органа, і іноді за раз треба спожити 12 штук. І якщо часом це і для дорослого виклик, то уявіть, як їх згодувати дворічній дитині. Тож батьки малечі благають МОЗ закупити суспензії. Чи зглянулися посадовці? Ірина Заславець. Цього хлопчика звуть Русланом. Йому лише 2 рочки і фактично все своє життя він провів у лікарні. Багато операцій перенесли. Перестановка педикатетера, ушивання живота. Остання і найскладніша була лише 3 тижні тому – трансплантація нирки. Донором стала мама. Ось тут моя почка знаходиться. Власні нирки Руслана відмовили за кілька місяців після народження. Із Мелітополя його тоді екстрено літаком доправили у столичний Охмадит і підключили до діалізу. Ось так геть змучений хлопчик в очікуванні трансплантації по 5 разів на день проходив процедури, що заміняли роботу нирок. На нього кожен день це боротьба. Він кричить. У нього істерика. Для операції з пересадження треба було знайти 200 тисяч гривень і, не дивуйтеся, навчитися ковтати. Чому це важливо, зрозумієте далі. Сказали, якщо ви не будете ковтати, то пересадки не буде. Нині тішиться мама сина не впізнати. Він уже набрав 3 кілограми і, як обіцяють лікарі, за кілька місяців нажене однолітків. Він у нас такий став веселий, він кушає, він грається. Нажив. Та одні випробування тепер змінили інші. Тричі на день маленький хлопчик має ковтати ці капсули – препарати імуносупресії, які стримують відторгнення донорського органу. Синок, давай, вип'ємо, давай.
В Руслана запихають їх жменями, інколи по 12 за раз. І для батьків, і для дитини це справжня мука. Треба пильнувати, щоб не розкусив і, боронь Боже, не вдавився. Тут взрослый человек не сможет 12 штук проглотить капсулу, тем более такой ребенок. Он может поперхнуться этой капсулой, она может застрять где-то, что-то это. Ну, то есть, зачем рисковать, если есть удобное решение для всех. Зможешь? А ти розкажи, не плач. Ми пробували капсули пити? Не плач. Ні, все, мама не дає, не буде давати. Не буде, мама, не буде капсули, дивись, немає. Ну все, ну не плач. Чотирирічна Аня теж на імуносупресії після трансплантації нирки. Дівчат дивом врятували в Німеччині. Оскільки ковтати вона зовсім не могла, майже рік її годували через зонд, там Ані одразу видали суспензії. Мама Ілона і досі купує їх за кордоном. Таким маленьким шприцом дозуємо дозу. Дуже зручно. От так вона. Давай. Мульки водичкою ми запиваємо. 300 євро за пляшечку із власного бюджету витрати непосильні. Тож жінка звернулася по допомогу до держави. Попросила МОЗ закуповувати рідкі форми препарату, на що отримала відповідь. Той не зареєстрований в Україні. Є таблетки. В чому проблема пити таблетки? Чому урядники проігнорували прохання мами, ідемо питати в МОЗ. На столі у заступниці міністра Ольги Стефанишиної розкладає жменю ліків. Денна доза для дитини з донорським органом. Я, там, як мама, яка також дає дітям ліки, розумію, що це знущання. Тому я ж кажу, що за нашою інформацією ці лікарські засоби, яку нам надали експерти, можна не в такому вигляді видавати дітям, а змішувати там спеціально в аптеці. Тобто розчиняти у воді, але трансплантологи пояснюють, робити такого категорично не можна. Препарат може не подіяти і орган відторгнеться. Це спеціальна кишечно-растворима форма капсули. Її не можна ділити, розрізати, щось з нею робити. Її потрібно глотати цілком, щоб вона розтворялася не в желудці, а в кишечнику. Аби самі розібратися, Ольга Стефанишина вирішує зібрати практикуючих лікарів. Зберемося. Слово дотримує і їхня позиція. Розчинні форми однозначно потрібні. Одне із умов, щоб дитину беруть на трансплантацію, щоб він мог глотати таблетки капсули. Якщо раніше у нас стояв порог 10 кг, 12 кг, то на сьогоднішній день це 7-8 кг, уже дитину може бути пересаджена почка. І це бувають діти до року. І ці діти 100% глотати капсули і таблетки, звісно, не можуть. Ми стараємося всіма силами довести його до 7-8 кг, і нам потім відмовляють, тому що він не глотає таблетки капсули. Є дійсно сенс включити цю позицію. Оскільки рідкі форми ліків значно дорожчі, усіх дітей на них не переводитимуть, лише маленьких. Для того протягом січня експерти мають виписати критерії, а паралельно порахувати самих пацієнтів. Поки за даними, що їх МОЗ отримав від регіонів, таких діток лише 12. Та список недостовірний, бо в ньому немає ані Ані, ані Руслана. Львівщина, приміром, жодної дитини, хоча нам відомо, що там мешкає Настя Гузарська. Із пересадженим серцем. Внімання. Тим часом у Русланчика фото на згадку із його рятівниками. Він нарешті їде додому. І хоча поки з капсулами, але вже з надією, що і вони лишаться в минулому. Поправляйтесь і ростіть великими і здоровими. Ірина Заславець, Роман Крюков та Олександр Ліфанов. Програма «Вікна» СТБ. Віримо в краще. Тримайтеся, побачимося вже завтра.